Всіх вітаю на своєму каналі про побут, про домашній затишок та деякі переробки в інтер'єрі і організацію простору. А сьогодні я буду працювати із кухнею. Минулого разу ми з вами переробляли передпокій, це ще його старий вигляд, а ось так він виглядає зараз. І далі я приступаю до кухні. А я не скажу, що вона мені там дуже не подобалась. Я вважаю, що досить непогано ми її зробили. Ось такою вона була до три роки тому, коли ми сюди переїхали. І те, що я вам показую зараз, це те, як ми її переробили три роки тому. Не так все погано виглядає, нема чого жалітися сильно, але мені б хотілося оновити трішки освітлити інтер'єр, тим більше, що все ж таки шпалери тут вже пожовтіли місцями, місцями повідходили. І хочеться оновити щось переробити, додати білого побільше. І подивимось, що у мене вийде. Так само ще хочу додати трішки. Перестановку і пізніше зроблю переорганізацію на кухні. Я почала з того, що зняла всі шпалери і вирівнюю всі нерівності, які є на стінах, а також закриваю дірочки, що залишились після попереднього декору. Все тут підлогу застелила, але мої помічники. Поки я відвернулась, влаштували тут якийсь собі банний день, вирішили викупатися в грязюці, поточити кігті. Я, коли повернулась, була в шоці. Вони весь цей бруд порозтаскували по всій кухні на голо підлогу, ну, а що робити? Для них такі ігрища – це велике задоволення, як бачите. Ось так. От у когось діти в грязі в калюжі купаються. А у мене ось ці хвостаті мої. Як бачите, вони дуже задоволені, дуже їм подобаються всі мої ремонти. Шпалери я обрала основні ось такі: це будуть ну, така база. Стіни не дуже ровні, рівняти їх під фарбування це та ще задача, тому простіше обрати ось такі нейтральні шпалери, і також ще хочу додати контраст. І ось такі я обрала для акцентної стіни. Тут я вам ставлю нарізочку із пінтересту з фото інтер'єрів з різними стилями, які мені подобаються: це лофт, фармхаус і рустік. І елементи із цих стилей я обираю для свого інтер'єру. Не всі це розуміють, комусь це виглядає жахливо, але я роблю ремонт для себе те, що подобається мені. Знаєте, ми коли квартиру обирали, яких я тільки ремонтів не бачила, але у мене ніколи не виникало думки навіть сказати людям фу, які жахливі у вас шпалери, зніміть їх. Це у мене там є пара коментаторів. Смаки у людей різні виховання теж шпалер вже наклеїла. Вживу вони практично білі, ці плями тільки камера так сильно підкреслює, але вони допомагають скрити всі нерівності. І ось ця акцентна стіна теж готова. І перед тим, як клеїти шпалери, звісно ж, до того я пофарбувала ці всі чорні елементи. Тут у мене прозорий скотч наклеєний, я його зніму, і все буде рівненько. Далі я приступила до фарбування фасадів. І також вирішила, що стелаж все ж таки поїде жити не на лоджію, а теж на кухню. Додаткові місця зберігання, бо верхні шафи я не хотіла вішати. Обрала ось такий колір м'ятний, мені здавався в магазині він дуже гарним. Але ж там одне освітлення в епіцентрі, а у мене на кухні інше. Я поставила стійку для вішаків на бік і накрила її пакетами для сміття розрізаними, розклала всі фасади, відкручені від кухонних шаф, і почала фарбувати. Спочатку колір лягав досить світлим, і я думала, що буде непогано виглядати. Мені здавалося, що це класна ідея. Тим більш перший шар фарби завжди напівпрозорий, тобто був реально тільки лише помітний відтінок, такий м'ятний. А от коли я вже покрила в чотири шари шари, то побачила, що якийсь колір не дуже гарний. Тож я взялась перефарбовувати все в білий колір, і ще зрозуміла, що хочу також перефарбувати барний стіл та ножки на стільцях, теж в білий, щоб вони все ж таки гармоніювали із фасадами кухонного гарнітуру, щоб це все було в одному кольорі. А чорний каркас, звісно, залишиться як є. І ці елементи столешні та полиці я повідкручувала від барного столу, щоб гарно все профарбувати, і каркас чорний не замазати. Обезжирюю, і буду далі фарбувати. До речі, як виявилось, ця акрилова емаль, яку я купила, це український виробник Сумщина. Тож я задоволена, хоч і купила навмання, ось просто методом тику, те, що в епіцентрі порадили мені продавці, але це був дуже приємний сюрприз. Все, крім оклеювання шпалери, роблю із цим своїм другом, бо в таку спеку взагалі нереально щось робити, змучилась вже. Ще до речі, мені писали, що фарба крилова дорога так, вона дорожче коштує аніж алкідна емаль, але ж вона набагато стійкіша. Єдине, що вона не пахне практично і дуже швидко сохне. Але щоб вона не була повної міцності, треба чекати до 30 днів. Тобто впродовж місяця пофарбовані поверхні потрібно не коцнути, не якось вдаряти сильно, щоб покраска не злізла з них. А так обережно користуватись можна. А у мене меблі не, не старі і не найдешевші, тому, звісно ж, мені не хотілося їх псувати алкідною фарбою. А на лоджії, от вам показую, у мене ось така гірлянда із пофарбованих ручок з аерозолю, грунт, емаллю, чорною матовою. Воно вже насправді все висохло, ніякого там запаху нема, просто для закріплення фарби все ось так висить на лоджії. Збираю барну стійку докупи, всі деталі висохли, можна ставити їх назад та прикручувати на місце. Знаю, що комусь більше подобається в дереві, як було до, але я роблю це для себе і мені хочеться білий. Тим більше, що той відтінок дерева був занадто жовтий. Камера його не так передає. І тут я ще додаю поличку. Щоб закрити цю діру, тому що ми робили все купували готове, не замовляли нічого, і ця найдовша столешня, яка була трьометрова, її недостатньо було. Тож тут висіли штори, було нормально, а зараз я буду кріпити. Сюди неможливо дістати дрельлю, тому нижню поличку я просто на рідкі цвяхи на такий клей. Посаджу на ось такі меблеві кутки. І зверху теж приклею ось ця полиця. І зверху ще над нею додам дві маленькі, але вже нормально закріплю. Так, ну що, ручки я теж пофарбувала в чорний, взяла саме ґрунт Емаль акрилову. Матову чорну. Якщо облізуть саме ось ці, інші будуть триматись, я знаю, а ось ці вони дуже сильно залаковані. Я такі вже фарбувала і вони облізли, буде просто в стилі обшарпе. Під фармхаус якраз підійде. І що у нас вийшло тут? Давайте ось так. Тут у мене ще не досохли шпалери, тому я. Чекаю, поки досохнуть, день-два, не знаю. І буду підрізати їх. У нас з'явилась витяжка, звісно, ж, чорного кольору. Висота над плетою 75 см. Допустимі норми від 60 до 75, так як я висока, то мені потрібно така висота, якраз, щоб лобом туди не битися. Там у нас кавовий. Чайно-кавовий куточок. Я не стала перефарбовувати надпис, мені здається, так дуже непогано виглядає. Шафи пофарбовані в білий, сюди м'ятний не підходив саме той відтінок. Ось такий ближче до бірюзового, був би краще, а той був занадто зелений. Хоча його камера ще більше робить. Таким голубим, насправді тут більш зелений відтінок. Ручки, ручки також пофарбовані саме чорною аерозольною фарбою ґрунти малю. Виглядає, на мій погляд, дуже класно. А барний стіл та стільці теж, як бачите, стали чорно-білими. Бакс, інтер'єр прямо під тебе. Я його встановила так і в цей кутик стилаш. Поки що я ще не робила тут організацію, просто все поки що поставила так. Стіл, можливо, я якось і передвину, але мені подобається, що в такому випадку тут багато простору. Всією сім'єю ми тут на кухні якось не їмо. У кожного свій графік, кожний їсть, так як йому зручно, коли йому зручно. Колись сім'єю сідаємо за стіл, то беремо з дитячої кімнати розкладний і ставимо його у вітальні. Це коли вихідні дні, або ж просто користуємось там журнальним столиком. Тому таке розташування нам зручно, адже мікрохвильовка переїхала, бо вона у мене стояла ось тут і займала дуже багато простору. Тут, як бачите, таке рішення зробили. Мене влаштовує, враховуючи той бюджет, який я могла закласти, то досить непогано. І з цього боку, ось так виглядає. Підлогу я ще добре не відмила, просто протерла, але там потрібно розчинником повидаляти сліди від фарби. Але у мене сил вже немає, чесно вам скажу. Цим я вже буду прибиранням, організацією займатися завтра, бо в таку спеку дуже важко щось робити з таким фізичним навантаженням. Ну, Взагалом стало набагато світліше, мені подобається. Тому що як я вже не раз казала, це північно-західна сторона, і тут десь до третьої години дня досить темно, тому я обирала не тільки теплі світлі відцінки, а й компонувала їх із холодними, тому що холодні відтінки завжди додають більше світла, а теплі дають більш затишну атмосферу. Але от я ризикнула їх скомпонувати, і по-моєму досить непогано. Я ще потім хочу зробити на кухні таку організацію максимально зручну перебрати шафи, все переорганізувати по-іншому, навести лад в холодильнику, організувати зберігання на цих всіх поличках та додати трішки ще декору якогось. І це я буду вже в окремому відео робити. А також у мене в планах ще трішки вновити вітальню та санвузол. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, буде продовження ще в такому дусі. Так, тож на цій ноті, всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.